Червона доріжка 12-го Одеського кінофестивалю – офіційно найочікуваніша подія літа. Не один день зірки разом зі своїми стилістами підбирали образи, аби усі камери були направлені в їх бік. Відкриття кінофестивалю традиційно було в самому центрі міста – в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Хода доріжкою затягнулась більш ніж на 2 години. І навіть цього часу було замало, аби детально розгледіти усі образи. Цьогоріч на червоній доріжці Одеського кінофестивалю значно менше фіранок та зірок мерії. Проте є плаття краватка та принт з огірків. Видно, карантинні обмеження підштовхнули людей до прекрасного. Давайте дізнаємось, хто та яким вбранням вражав глядачів перед початком церемонії. На відкриття Одеського кінофестивалю завітали зірки українського та світового масштабу. Наші знаменитості намагалися з натовпу виділитися. Так, акторка Ксенія Мішина постала перед фотографами в оригінальній сукні від Валерії Ковальська. Верх наряду складався з класичного піджака, а поділ – з пишної спідниці на одну сторону. А от голівудський гість Даніель Брюль вбрався дуже скромно. Він обрав класичний темно-синій костюм і одноколірний галстук. Чого не скажеш про Івана Дорна, який вразив усіх халатом з принтом турецьких огірків. А ось голос молдаванки Фелікс Шиндер перевтілився ледве чи не у Фредді Меркюрі. Як обирали такі яскраві образи? Чому троянди? У нас недавно була свадьба, і я випускаю трек з цим під названням «Свадьба», і от хочу виглядіти по-свадібному з жіною. Одружена сама з собою Джері Хейл прийшла за руку з режисером Тарасом Голубковим. Вбрання вона обрала незвичне – чорно-біла сукня, що нагадує краватку. Монро для виходу на червону доріжку обрала сукню від Ларіса Лобанова. А ось міс Європа Олена Мозолева предстала в чудовому легкому вбранні. Де брали таку яскраву сукню? Чому таку, як принцеса? Просто гарно виглядаєте, розказуєте. Українська дизайнер Марії, вона сама по происхождению грузинка, наверное, вот в этом сочетается, наверное, грузинский какой-то мотив. И достаточно необычно, наверное, для красной дорожки. Ольга Полякова вела себе, як завжди, екстравагантно, проте наряд обрала досить скромний. На доріжці вона з'явилась разом з продюсером Михайлом Ясинським. Платі від Андре Тан і прикрасах, які їй подарував чоловік на весілля. Це Андре Тан. Все українське, як же, треба підтримувати українське. Ольга Сумська на доріжку вийшла не з чоловіком, а з молодшою дочкою. Як сказала акторка, платя в неї власного бренду. Як на червоному хіднику можна вигуляти свій бренд. Прима-балерина Катерина Кухар засвітилася на кінофестивалі в пишному небесно-блакитному платі «Мальва». В своїх сторіс дівчина розповіла, як чоловік Олександр Стоянов змусив зірку балету йти на захід пішки. Через затори Кухар довелося добиратися до театру опери та балету на 12-сантиметрових підборах. А ось господиня вечора, президент ОМКФ Вікторія Тігіпко, вибрала для церемонії відкриття наряд від Артем Клімчук. Супроводжували її старший син і донька у смокінгах. Виглядало це дуже ефектно. Дизайнер Катя Сільченко вибрала для світського заходу досить пікантний наряд. Вона з'явилася у сукні з коротким білим топом і пишною довгою спідницею. Доповнила свій образ модельєр білими довгими рукавичками і чорними сонцезахисними окулярами.